Центр дитячої та юнацької творчості вітає вас з Новим роком та Різдвом Христом. Христос народився, засіяла зірка на весь світ. Прийміть від нас у ці хвилини щирий привіт, привіт сердечний і побажання Господніх благ. Нехай воля Божа з Господнього трону зійде на вас і вашу родину, на нашу святу землю. Христос народився, Його ми славимо. Ой, ішла Коляда вулицями у місті, у стрічках сріблястих, світло мономисті, і скорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усім сповіщала. Небесній дитині Христос це рождає по всій Україні.